Жителі Смілянського мікрорайону радіоприладного заводу недовго чекали реконструкції супермаркету. Всього 4 дні і відвідувачів зустрічає вже оновлений фасад будівлі Південного. І не тільки. Улюблений магазин став ще краще. Новий дизайн, свіжі товари. Подарунки та акції для всіх покупців також приготували у супермаркеті на честь відкриття. Поздравляю, приходіть к нам. Я що любила старий, мені було уютно, а новий – це більше місця, і я бачу, що нові продукти якісь стали. Мені завжди тут подобався магазин, що по качеству, що по ціні, тобто я знаю, що я зайду, я куплю все свіже, і мені подобається цей магазин. Змінилась кольорова гама магазину, тепер Південний у бузково-жовтих тонах. Це для настрою покупців. Але головне, що значно розширені торгові площі, а це вже для зручності всіх відвідувачів. Сьогодні ми презентуємо переформатований супермаркет «Південний», який знаходиться в 49-му мікрорайоні міста Сміли. Ми провели технічне переоснащення магазину, ми збільшили площу у 2 рази, майже 700 квадратних метрів. Ми збільшили асортимент продукції, і мені приємно, що цей магазин знаходиться в 49-му мікрорайоні міста Сміли, в якому я в свій час отримував квартиру, проживав, і мені тут всі покупці знайомі іще з юності нашої, з наших молодих років. Я думаю, що жителі мікрорайону отримують задоволення від такого магазину, який є вже європейського рівня. Так що запрошуємо до нас, раді вас бачити, ми працюємо для вас. Збільшення площ дозволило якісно та кількісно змінити асортимент всієї продукції супермаркету. Власники твердять, цінують своїх покупців, тож для них все якісне і свіже. Уважаємі покупателі, ми сьогодні відкрили переформатований магазин «Південний». В течение 2 лет мы старались и думали над ассортиментом, как вас порадовать, чтобы вы заходили в наш магазин и всегда были удивлены и покупали хорошие и самые свежие продукты. На данный момент у нас увеличился ассортимент овощей. Очень много овощей, все свежее, завозится каждые 2 дня. Цены вас будут удивлять, потому что мы конкурентны на рынке. Мы всегда стараемся, чтобы наш покупатель относился к нашему магазину очень хорошо, и цены у нас довольно приемлемы. Мы работаем над ассортиментом, работаем над увеличением ассортимента. У нас увеличилась кондитерская группа товаров, у нас увеличилась мясная группа товаров. Мы завели новых, хороших поставщиков этих групп товаров, сертифицированных поставщиков. Продукт всегда у нас свежий, красивый на вид и вкусный. Добро пожаловать в наш магазин. Мы всегда рады вас видеть. Супермаркет тепер, як то кажуть, запакований наповну. Великий асортимент продовольчої групи товарів, але є й супутні товари промислові. Ексклюзивні смаколики до святкового столу чи продукти на кожен день. Все можна придбати у Південному. Свіже, великий вибір та доброзичливі продавці. Це цінують постійні відвідувачі. Нам дуже подобається. Кожен день приходимо і ще прийдемо. Близько додому і хороші продавці. Хороший асортимент, дуже ввічливі. Продавці, касіри. Коло наповнених вітрин розбігаються очі. Неможливо не зупинитися біля прилавку із кондитерськими виробами. Все красиве і апетитне. А сири та ковбаси, крім вітчизняних виробників, є і європейської якості. Італійські ковбаси, французькі сири, німецькі сири. На будь-який вкус і на будь-який вибір. З позитивним настроєм у перший день роботи супермаркету і покупці, і продавці. Адже працювати у покращених умовах праці теж приємно. Марина у Південному, так би мовити, старожил. Працює тут майже 30 років. Він для мене, цей магазин, вже як другий дім. Практично половину життя я провела тут. Звичайно, умови роботи – це саме перше, що задовольняє. Покупець, він також став як... Я як член їхньої сім'ї, вони як члени моєї сім'ї, я багато знаю людей. Новий дизайн чудовий, світло, кольорово. З кожним разом, звичайно, все краще і краще. І покупець, всі раді. Оцінили. От сьогодні, оцінили. Всі дійсно тільки позитивні відгуки. Радує тому, що всі старалися. Спасибі. Знову ж таки, керівництво, тому що це все вони придумали, всі
Ну і для покупця стараємося. Про санітарні умови у Південному теж дбають, тож тут улюблені продукти купувати безпечно. Також завжди радує покупців велике розмаїття товарів по акції. Це корисно для економії сімейного бюджету. Загалом вийти з супермаркету, де все таке яскраве, свіже і потрібне, просто неможливо з порожньою корзиною. Оновлений Південний чекає своїх постійних покупців і радо запрошує нових.